Для порятунку гелікоптером до Києва. Двоє постраждалих після вибуху на металопереробному підприємстві, що на Пластовій, сьогодні ввечері відправлять до Києва. За чоловіками, які перебувають у вкрай важкому стані, зі столиці до Львова летить вертоліт санавіації Міністерства надзвичайних ситуацій. Ще троє постраждалих залишаться в реанімаційному відділенні 8-ї лікарні. Аби покращився їхній стан, вистачить можливостей львівської медицини. Загалом стан усіх п'ятьох пацієнтів у порівнянні зі вчорашнім днем стабілізувався, хоча досі залишається важким. Нагадаємо, у вівторок на металопереробному підприємстві, що займається збором та переробкою металобрухту, трапився вибух, який спровокував пожежу. За фактом вибуху порушили карну справу. Зараз приміщення підприємства опломбовано.